так апетитно виглядає. Класна ідея. Я теж так хочу зробити. Це у нас кулінарія тут завжди все свіжайше. Завжди все смачне, українське, вишукане, вишукане, з любов'ю приготовлене. Але зараз таке люди наші не їдять, тому що пост, піст. Ой, я такий анекдот знаю про піст. Але я не можу його розказати. В особисті можу вислати, а так не можна. Про грузина в купе, як він пригощав, ну, намагався пригостити одну жінку. Вона каже: не можу, у нас зараз піст. А що він відповів, я не можу розказати, але така ржачка. Ой, Боже. Котлетки. По-київськи, 100 грам, 39,90. Котлетки курячі, 29,90 100 грам. Считай 300 гривен кілограм. Ні, дівчата, дурних нема. У нас ручки ростуть звідки треба, ми самі зробимо. Считай 400 гривен овочі з соусом. Це корисно, але дорого. Ой, дивіться, яка краса. Як павліній хвіст, да? Клас, ідеї гарні. Дякую за ідеї, дякую, дякую. Дуже дякую. Суші. Не можу я таке їсти з магазину. А сама робити не хочу, мені лінь. Шуба. А почому шуба? Шуба 100 грам 19,90. Считай 200 гривен кіло. Ну, я таке теж не купую. Ох ти ж, твою ж дивізію. Вирізка яловича. Яловича охолоджена, считай, 800 гривен. Ого, люди, що це за ціна така страшенна? Шиєк 29,90.